Міське управління освіти та науки відкриває нові можливості для дітей і юнацтва. В Івано-Франківську розпочне свою роботу гурток робототехніки. Його презентація відбулася в міському центрі науково-технічної творчості. Мені стало надзвичайно приємно, що у нас є такі учні, у нас є такі діти. Діти, котрі, маючи добрі теоретичні знання, отримані на уроках в українській школі, можуть застосувати їх в практичних заняттях в післяурочний час, поза школою. І не просто застосувати, але самим це ініціювати. Вихованцями гуртка будуть юні умільці. Це діти віком від 12 років. Базові знання з точних наук – одна із умов викладачів. Заняття відбуватиметься тричі на тиждень. Проте створювати ось таких електронних роботів тут можна буде і в позашкільний час. Мета проекту – це, перш за все, поїхати на змагання в Румунію, Бухарест. І, тобто, ми перша команда, яка представляємо Україну на європейському чемпіонаті в історії. І в загальному ми хочемо поширювати робототехніку в Україні і створити ще більше команд, і відкривати більше талановитих людей, намагатися залучити їх до програмування, інженерії і математики. Аби гідно представити місто на європейських змаганнях в Бухаресті, юним конструкторам потрібно понад 2000 доларів. Деталі для конструювання роботів частково надійдуть зі Сполучених Штатів Америки, адже саме там Вадим здобув перемогу на міжнародному турнірі з робототехніки. Єлизавета Кейль, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.